матч за третє місце між обласного турніру серед жіночих, дівочих команд «Буковинська весна 2017». І в цьому поєдинку зустрічаються команди БДМУ «Ніка» Чернівці, тобто Буковинський державний медичний університет. А «Ніка» – це на згадку про ту саму Буковинку, «Ніку», знану, титуловану жіночу футбольну команду Чернівці, яка потім поїхала до Полтави і під керівництвом Ягодкіна продовжила успішні виступи на змаганнях різного рівня. Команда БДМУ «Ніка» у нас праворуч на наших екранах. Салата такі футболки і чорні шорти, комбіновані теж салатами, гарна форма, незвична. І команда «Легіон» Луцьк, відповідно, «Динамо», скільки кольорів будемо вважати. Почнемо з... Не було там полишення показувати. Регіна Іванець, а тут вже, напевно, ні. Дає пограти, кажуть, Тетяна Якимчук віддавала пас вперед. Це колишній якраз гравець тої самої «Ніки», яка свого часу була найсильнішою футбольною командою в Україні, навіть в СНД. Ну і зараз є можливість пробити, пробувало 10-й номер «БДМУ». Це Богдана Журавець. Богдана Журавець. Ну давайте про склади команд. А наші гості. «Легіон» зараз небезпечно. Готовий. Наші гості. Повороток Яна Городюк. Аня не стоїть. Ну, я так думаю, що вона в воротах, хоча можливий варіант, що я номер не бачу тут. Номер не бачу. Час лише, так? 9-й номер, так, за протоколом. Анна М'якота. 10-й Юрія Йошпак. 11-й Руслана Назарчук. 12-й Кристина Масіч. Це непоганий темп, непогану техніку там демонструвала представниця БДМУ «Ніки». Перехоплення, і штрафний в центрі майданчика. 13-й Яна Гайда, 17-й Надія Фінюк, 20-й Людмила Карпук, 22-й Надія Зелінська і 23-й Олександра Жафарова. Зараз буде кутовий. Кутовий буде біля воріт «Легіона» Луцького. Тренує команду Голоскоков Дмитро, напевно, ДВ написано. В протоколі пробуває по воротах Регіна Іванеску, але не точно. Будемо «Ніка». Класно зараз проходить. Класно проходить. Дивіться, цікаво вигляд. Пас прийшовся Дмитру Ківілюку, заступнику голови обласної ради товариства «Колос». У воротах Тетяна Якимчук. Вона колишній гравець «Ніки», Буковинки і «Ніки». Встала вона на воротах, акцентуємо увагу. Звісно, що вона не голкіпер, але рятує, скажімо так, свою подругу по «Ніки», раз Тетяну Пасько. Разом з Тетяною вони свого часу виступали у складі «Ніки». І тут Якимчук вирішила, непогано вона віддала пас. Усі паси вдаються непогано Тетяні. Вона зараз, ай-яй-яй, вихід сам міг відбутися. Не дуже технічно зараз зіграла, ну, мається на увазі, що не дуже добре собі підіграла. Могла вийти сам гравець «Легіона» чи 50-й номер, чи непоганий удар. Зараз подивимося, який це номер був там. 13-й номер, це Яна Гайда. Не можна давати назад пас. Класичні правила футзалу тут діють.
зараз з'ясовують, що один раз так. Да, можливо, помилився, так, віддає. Так. Ну, некоректно зараз повелися гравці Легіона, м'яч віддавав арбітер назад БДМУ, а вони вступили в боротьбу, тобто, ну, тобто не розібралося, мало би фейерплей проявити. Так і не до знайомого саме складом БДМУ. 9-й, другий номер, ну, давайте по порядку, воротголи, Тетяна Якінчук у воротах. Ну і все-таки є річ, да, щось там різкувато так, ну, щось в бік суперника. Ну, Іванеско Петрогіна. Та гра пішла до дівочого футболу особливо. Третій номер Ірина Корж. Другий Регіна Іванеско, яка вже у нас тут в ефірі звучала уже. Знову таки непогано, але ось Назарчук, так, 11 номер, Руслан Назарчук не дуже якісно зіграла. Буде за боковою вольтом Регіна Іванеско м'яча. 9-й Оксана Подачук. Тут треба зіграти штрафний з боку Регіни Іванеско. В центрі такий технічний, тактичний холстинг. Так? 4-й номер Олександра Смішна. 5-й Катерина Рабчинюк. 8-й Івана Дзьоба. 16-й Олександра Баранецька. 7-й Анастасія. Анастасія Кума. Кумакшева, можливо. Ну так, почерк дуже гарний, як для команди БДМУ, для лікарів, для медиків, але все ж таки не все, я зрозумів. Що там? Порушення фіксує Микола Ставричук. Сергій Мороз і Микола Ставричук тут обслуговують цей поєдинок. Перший номер Юлія Шпряха, так. Небезпечний, може бути цей штрафник. Небезпечний, і в стінку влучає зараз гравець Легіону. 10-й Богдан Журовець, 26-й Тетяна Якимчук, ми вже говорили, на воротах. І 12-й Адріана Куцькова. Тренер Тетяна Пасько. Тайм-аут зараз бере Тетяна Пасько. Це якраз минулому відома цієї самої буковинки, про яку ми говорили. Вона сама уродженка Полтави. Але після того, як ця команда Ніка виблискувала у Чернівцях, вона залишилися тут і тепер працює в Буковинському державно-медичному університеті, випадає з лікування, ну і крім цього вона у нас була володіє титулом «Міс спорт Буковини». Ось так, Тетяна Пасько, симпатична дівчинка, тренер команди БДМУ. Намагається спеціально там внести свої корективи у гру команди. Зрозуміло, що бачить у нас збоку, як досвідчений гравець бачить свої перспективи. Там щось показує Микола Ставричук, що ага, потрібна допомога, з тим допомога лікаря тут 10-му номеру. Думаю, це у нас Богдан Журовець. Хотіла вона швидше повернутися на майданчик. Ну і тут от Тетяна Якимчук. М'ячик то буде Тетяна, вона там не помітила до м'ячик, то стійко що так докотився. У фіналі будуть грати гості з Полтави і з Львова.
Класно зараз Регіна Іваненську. Регіна дуже така завзята футболістка. Тут пас був на збірну здається. Тут треба. Знову Регіна. Регіна Іваненська сягає всюди. Регіна Іваненська, другий номер команди Бабіної. І тут класно зараз є перспектива. Жеревець тут боролося за м'яч. Жеревецька зазнала травму в попередньому епізоді, але яку, що вийшов, там м'яч, здається, ні. Сергій Мороз. Що, м'яч лишається в грі? Ні. В попередньому епізоді здалося мені, що ще там треба. Кров пішла і не можна, щоб кров була. Жеревець повертається і ось вона зараз має можливість залишити м'яча в грі? Ні. Все-таки ось ці дівочі рухи футбольні, так, вони якби все вдаються в знаки. Тобто непогано грають дівчата для свого рівня, але є Джеревець і м'яч у чернівецькій команди має бути. Регіна Іваненська втратив. І кутовий має бути, Кутовий мав би бути, я думаю. М'яч від голови суперниці пішов, ну, тут видно було нам з цієї позиції. А арбітр Сергій Мороз інакше побачив цю ситуацію. Ну, зрештою, арбітрам відніше кажуть. Ні, слизько. І Регіна Іваненська не змогла вирватися на оперативний простір за тим м'ячем. Кого ж це? Тут має зіграти Тетяна Якимчук, вона це і зробила би, якби треба було, але м'яч. Ой-ой-ой, і тут треба вибитися правильно з боку Черевець. Богдана вибиває м'яч в аут, тому що небезпечно було би біля воріт Богданову Ніки, і удар прийшов це теж повстійку, не так вже й далеко від штанги мої подивився. Ой-ой-ой-ой! Трішечки притисли. Бадемо до власних воріт. І тут ще трішечки. Трішечки там розгубилися. Ситуація, як не дивно, да? Тобто ситуація була доволі непогана для Легіона. Ах, ха-ха-ха-ха! Ну-ну-ну-ну-ну-ну! Ай-яй-яй! Лежачи гра, це ж не... Назарчук, залишає м'яч в межі майданчика. І тут треба швидко... Третій номер може сама пробити, може пробити! І буде... М'яч у Бадемою пробивала з далеченької відстані Ірина Корж. Ну і що там? Ззаду атака. А що ж арбітр? Арбітр мовчить. Карпук. Тут трішечки як на мене. Як на мене, помилка арбітрів призвела до цього епізоду. І я так думаю, що все-таки порушення вправу було там проти гравця Бадемо Нікі в попередній атаці чернівецької команди. Арбітр залишив без уваги атаку ззаду. Що там? Ага, надають допомогу тут комусь. Назарчук, ну, теж можна було поміняти. Хоча... Знову ж таки, зараз Сергій Мороз повертає м'яч
От повісти, як молодці чернівчанки правильно повелися так в цій ситуації, тобто повернули м'яч. Згадаємо епізод, коли це мало зробити, волонянки і не зробили цього, коли арбітр повертав м'яч чернівчанкам, а гості одразу вступили в боротьбу і на цьому м'яч відлетів у бік. Знову по ногам там дістається. Дев'ятий номер гостей Анна Мікота. Хоч на спині інше прізвище у неї. Бачимо, що арбітраж такий виїзний, я би сказав, для БДМУ. Тобто не відчувається, що вони господарки. Молодець Тетяна Кімчук. Ну, колишнім, як власне завжди полевим гравцем вона була, вийшла з воріт і розібралася в цьому епізоді. Вирішила пробити повороти Регіна. Ну, далеченько було для удару повороту, якщо чесно, складно розраховувати на успіх такими ударами в такому поєдинку. За третє місце у міжобласному турнірі Буковинська весна. Ну, поштовх цього разу зафіксували проти Регіни. Відчули так трішечки симпатії арбітрів гості. І зараз вже відчуваємо. Задні поверхні стегна, по-моєму, лікаря потрібно. Задні поверхні стегна, а що, розраховується, да? Ай-яй-яй, задні поверхні стегна, по-моєму, пошкодила. Задні поверхні стегна, час треба було зупинити, звісно, що, але зупинили його дуже пізно. І подивіться, щось я не зрозумів. Чесно кажучи, не встиг я оцінити сам, то може бути позиція в повторі вже, перемотавши назад цей. Якщо задня поверхня стигна, то навряд чи Тетяна зможе продовжити гру. Тут вже підійшли ще допомогти Тетяні залишити майданчик. Ай-яй-яй. Щоб це не був надрив задньої поверхні стегна, тому що дуже бачу, що боловий ефект дуже сильний у Тетяни. Що, доведеться комусь іншому ставати на ворота. Бачимо, суперниці аплодують Тетяні. Вона показала себе з найкращого боку. Стає Юлія Прягка на ворота. Показує, що зарахували гол, так? Зарахували цей гол. Ну, знову ж таки, визне суддівство для БДМУ. Зовсім не як господарі майданчика. Зараз останні 10 секунд стигне чи не стигне. Треба пробувати. А ось ті секунди, які вкрали було у чернівчанок, коли невчасно зупинили час, ось тут могли би, можливо, і встигнути провести цю атаку і один м'яч скоротити, хоча питання, чи треба буде передивитися, чи правильно зарахований був все-таки той попередній, другий гол у ворота БДМУ Ніки.